Прайм вечір. Акценти. Ведуча Катерина Приступа. Ми продовжуємо наш вечірній ефір на українському радіо «Чернігівська хвиля». Перед мікрофоном Катерина Приступа. І сьогодні ми будемо говорити про сплату аліментів на утримання дітей. А вірніше, про несплату та про боржників, які ухиляються від свого батьківського обов'язку утримувати дітей до досягнення ними повноліття. Яким чином у нас в області ведеться робота з такими боржниками? Наскільки вона ефективна? І як аргументують свої дії самі неплатники аліментів, коли їх прізвище опиняється у реєстрі боржників? Та наскільки справедливими чи несправедливими вважають новели законодавства у цій площині? От відповіді на такі запитання будемо шукати разом з нашими гостями студії. Сьогодні у нас у студії присутні Алла Єдомаха, заступниця начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Чернігівській області. Вітаю вас, пані Алло. Вітаю. Та Олександр Жилінський, адвокат. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Отож, вітаю вас, шановні гості, вітаю слухачів, які зараз долучилися до прослуховування нашої передачі. І який же привід поговорити саме зараз про несплату аліментів? От виявляється, що з початку серпня 4 тисячі мешканців Чернігівщини не змогли розпочати для себе сезон полювання через несплату аліментів. Така інформація була опублікована 7 серпня на офіційному сайті Північно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, це місто Суми, до якого входить зараз і Чернігівська область, зокрема. Отож, 4 тисячі боржників, які не сплатили на своїх дітей аліменти, вимушені були відмовитися від такого задоволення, як полювання. Пані Алло, от за цей час, от уже полювальний сезон на пернатих, на качку стартував 8 числа, 8 серпня. Оця цифра 4 тисячі, вона якось змінилася чи не змінилася? Я кажу про те, що от може хтось уже швиденько сплатив всі аліменти і вже поїхав на полювання, чи ось поїде цими вихідними. Чи це все не так швидко робиться? По-перше, хочу сказати, що Північно-Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції на чолі з керівником Іриною Петрівною Свистун взагалі завжди спрямовані на захист інтересів громадян, в тому числі в сфері примусового виконання рішень. І виконання рішень про стягнення аліментів – це є, скажімо так, основних з пріоритетів, тому що це є соціально значущі рішення, і виконавці прикладають максимум зусиль для того, щоб в першу чергу захистити інтереси дитини. Чи на сьогоднішній день змінилася ситуація після того, як розпочав полювальний сезон? На превеликий жаль, ні. Статистика залишається у нас та ж сама, як було у нас 4053 постанови щодо обмеження в праві полювати, так вона на сьогоднішній день і залишається. Масової міграції полювальників до органів Державної виконавчої служби Чернігівської області не відбулося. Я вам можу сказати, чому це так на сьогоднішній день сталося. Тому що ці новели в законодавстві були започатковані в 2018 році ще. І от 18-й рік, от у нас 19-й рік, це були бум, коли дійсно всі мисливці, які мали заборгованість зі сплати аліментів, вони дійсно приходили, платили величезні суми одноразово для того, щоб реалізувати своє хобі. На сьогодні вже не допускають тих випадків, щоб у них була заборгованість зі сплати аліментів, і вони не змогли реалізувати, скажімо так, своє право на полювання. Всі інші постанови, які є, щоб ви розуміли, можливо, ці люди і не є мисливцями, але державний виконавець, він зобов'язаний винести постанову про обмеження в праві полювати відносно всіх боржників-неплатників, які мають заборгованість понад 4 місяці. Тобто не обов'язково, що вони будуть реалізовувати своє право на полювання. Тобто 4 тисячі людей – це, по суті, ті, хто, я так зрозуміла, полювання для них не настільки важливе, щоб щось там з'ясовувати. Можливо, можливо. Або вони просто, немає в них коштів, вони не, або по якимось іншим причинам не платять і не полюють. І тепер зрозуміло, пані Алло, і давайте от пояснимо, щоб усім було зрозуміло, який зв'язок між тим, що людина не сплачує аліменти, і тим, що їй не дозволяється займатися полюванням. От що це за на закон
законодавчому рівні? На законодавчому рівні у нас чітко визначено, що коли особа, неплатник аліментів, має заборгованість зі сплати аліментів, яка сумарно перевищує суму платежів за 4 місяці, то державний виконавець виносить постанову про тимчасове обмеження в праві полювати до погашення заборгованості. Тобто, якщо для боржника, як я вже говорила, полювання є хобі чи, скажімо так, сенс життя, да, то тоді дійсно ця людина прийде і сплатить заборгованість для того, щоб реалізувати свої інтереси. Якщо ні, то ця постанова буде обліковуватися в управлінні мисливства та лісового господарства, і навіть скільки б не пройшло років, поки не буде погашена заборгованість, питання полювання для цієї людини буде закрито. І тоді от виникає запитання, які ж іще санкції до неплатників аліментів, передбачаючи не законодавство, що ще можна застосувати, щоб для них це було важливо і вони... Значить, довгий час виконання рішень суду про стягнення аліментів, вони не мало ніяких особливостей відносно іншої категорії рішень. Але в 2018 році з ініціативи Міністерства юстиції було прийнято два закони, які посилили відповідальність неплатників аліментів, які розширили повноваження виконавців щодо виконання рішень даної категорії, і які посилили плюс ще фінансову відповідальність неплатників аліментів. Зокрема, значить, при наявності заборгованості, яка сумарно перевищує суму платежів за 3 місяці. Тобто вже не за 4, за 3. Починаємо з 3 місяців. От іще поки нема заборгованості за 3 місяці, плюс-мінус іще боржник, скажімо так, умовно вільний. А якщо є заборгованість понад 3 місяці, то відомості відносно нього попадають до єдиного реєстру боржників. Виконавець виносить постанову про накладення арешт на майно, на будь-яке майно, на кошти, тобто все, немає можливості розпоряджатися своїм майном. А при наявності заборгованості за 3 місяці вже виконавець повідомляє стягувача про його право звернутися до органів поліції щодо притягнення боржника до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. Якщо заборгованість продовжує збільшуватися і її сумарний розмір перевищує суму платежів за 4 місяці, то державний виконавець застосовує до боржника тимчасові обмеження в праві виїзду за кордон, керувати транспортними засобами, полювати, про що ми вже говорили, і використовувати зброю. Якщо і ці заходи не діють, то при наявності заборгованості, яка сумарно перевищує суму платежів за 6 місяців, виконавець складає відносно такого неплатника аліментів протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 183 з позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Відповідні матеріали направляються до суду, і наслідком є застосування до боржника суспільно-корисних робіт. Тобто він працює на благо суспільства, але кошти, які він, це оплатні роботи, кошти, які він отримує, всі йдуть на погашення заборгованості. Зрозуміло. І давайте трошки детальніше зупинимося саме на оцих санкціях, що ви сказали, якщо не сплачує аліменти понад 4 місяці. От як на практиці це відбувається? От у нас у Чернігівській області, які із цих санкцій найчастіше застосовувались і от дали результат? Можна якось так можна обозначити можна, це? Можна, звичайно. Але дивіться, немає вибірковості застосування санкцій, немає. Є чіткий алгоритм, коли заборгованість перевищує суму платежів за 4 місяці, то державний виконавець виносить постанову про, як я говорила, про ці 4 обмеження. Керувати транспортними засобами, виїжджати за кордон, полювати, використовувати зброю. На сьогоднішній день ці всі постанови виносяться в автоматизованій системі виконавчого провадження. Вони автоматично попадають до відповідних реєстрів реєструючих органів, тобто не потрібно нічого надсилати поштою. Автоматично в бази даних вже йде повідомлення про те, що ця особа, боржник, не може керувати транспортним засобом, виїжджати за кордон,
закон полювати, використовувати зброю. Це дійсно є дієвими засобами, але сказати, що от по якимсь провадженням і відносно якихось боржників-виконавців застосовують певні санкції, по якимось ні, ми не можемо і не маємо права про це говорити. Але говорячи про досвід, уже от ми працюємо більше 2 років з цими новелами, я хочу сказати, що найбільш дієвими для більшості боржників це є обмеження в праві керувати транспортними засобами і обмеження в праві виїзду за кордон. А саме відносно неплатників аліментів, які були от позбавлені саме цієї можливості, саме це їх спонукало прийти і сплатити заборгованість. Ну, найбільше було таких випадків. І от зараз я хочу, щоб до нашої розмови долучився ще Олександр Жилінський, адвокат. Пане Олександре, от стосовно практики, того, як це відбувається на практиці, от, мабуть, це саме той момент, коли люди звертаються до вас, тобто до адвоката. З якими саме питаннями, що стосується аліментів, до вас найчастіше звертаються? Про що просять? От можете якісь конкретні ситуації озвучити? Ну, дивіться, найчастіше... Що їх турбує? Найчастіше звертаються на стадії подачі позову, чи то звернення до суду відносно примусового стягнення аліментів. Тобто ще на стадії, коли ще тільки мова заходить про те, щоб з'ясувати, оскільки права певної особи порушено, що, наприклад, ну це в багатьох випадках батько не сплачує аліменти на дитину, тобто подружжя вже живе окремо, тобто розірвали шлюб, і батько не сплачує аліменти, то в цьому випадку найчастіше звертаються ці жінки щодо примусового стягнення аліментів. На стадії ж виконання, ну, більше, напевне, якщо звертаються чоловіки, то більше щодо зменшення розміру аліментів. От останній випадок у мене був щодо скасування заборгованості з аліментів, оскільки дитина весь цей час проживає з батьком, тобто фактично знаходиться так на його утриманні. І батько все одно сплачує аліменти? Оскільки раніше ще було рішення суду щодо примусового стягнення аліментів, тому, в принципі, так мовити, рішення ніхто не відміняв, а мати дитина виконавчий лист не відкликала з виконавчої служби, а навпаки, вона ще і продовжувала вимагати з нього сплати аліментів і, так би мовити, підганяла виконавця з цього приводу, щоб він робив усі можливі способи для цього виконання. І вдалося вирішити це питання, оскаржити судді? Так, наразі зараз воно знаходиться в апеляційній інстанції, тобто суд першої інстанції, районний суд вирішив на користь цього чоловіка, тобто скасував заборгованість з аліментів, визнавши про те, що дитина фактично знаходиться на утриманні батька весь цей період, і він не повинен сплачувати аліменти на дитину, оскільки, в принципі, вона і так утримується батьком. Отож, ми почули, що боржники також бувають різними, так? Різні ситуації бувають. А давайте ще от коротко проговоримо взагалі, яким чином нараховуються аліменти, от яка мінімальна сума, яка частка від заробітної плати, чи яким чином це вирішується? Взагалі, коли до мене звертається от особа щодо стягнення аліментів, тобто подачі до суду, я завжди запитую, чи ви бажаєте подавати фіксовані, тобто тверді грошові валюті, визначити суму самостійно і подати до суду, чи в частці від заробітку. Ну і, ну, я... Найчастіше, як це відбувається? Найчастіше, взагалі, беруть частку від заробітку, тому що там більше, так би мовити, захищений, там не треба потім збільшувати, якщо змінилася ситуація в державі, оскільки багато випадків я навіть чув не так давно, може, в торік, випадок, коли жінка звернулася з тим, що вона стягнула раніше аліменти в твердій грошовій валюті, і вони складають 400 гривень на місяць.
це взагалі розумієте, що це. І на той час, коли змінилося, до речі, коли сталося замість 30% стягувати, тобто не менше 30% прожиткового, да, мінімальний гарантований розмір, змінилося на 50%, от тоді вже зрозуміли багато, що вони отримують набагато менше, ніж встановлено законодавством. Тобто зараз це мінімальний відсоток сплати аліментів, це 50% від прожиткового, так, мінімуму для конкретної дитини. Для дитини відповідного віку, так. А якщо двоє дітей, троє, то якась алгоритм дій відрізняється чи ні? Ну, частки інші чітко прописані в сімейному кодексі на одну дитину, якщо ми говоримо про аліменти в часті від доходу, то це буде 1/4 всіх видів доходу, на двох дітей це 1/3, і на трьох і більше це 1/2. Але законодавство визначає, що мінімальний гарантований розмір не може бути менше 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідно, тобто на кожну дитину. І от зараз ми говорили про те, що боржники, це ми так от казали, в першу чергу це чоловіки. А чи є боржниці жінки, які не сплачують аліменти своїм дітям, які проживають з батьком? Так, є жінки, боржники. Це можете якийсь відсоток озвучити? Чи ну, наразі у нас по Чернігівській області є 109 жінок, які мають сплачувати аліменти на своїх дітей. І 96 з них своєчасно не сплачують і мають заборгованість, яка сумарно перевищує суму платежів за 3 місяці. Законодавство України не має ніяких гендерних обмежень щодо застосування заходів примусового виконання рішень відносно чоловіка чи жінки. Тобто, якщо боржником, якщо є боржник по аліментів, незалежно від того, чоловік чи жінка, то заходи примусового виконання вживаються абсолютно однакові. Ті ж самі обмеження, ті ж самі арешти, ті ж самі суспільно корисні роботи. І от ми ще поговоримо про те, як взагалі сприймають ось ті борги, заборгованість по аліментам ті, хто є боржниками, і що вони про це думають, зокрема про санкції, які обмежують їх дозвілля і таке інше. А я нагадаю, що тема нашого сьогоднішнього обговорення – це несплата аліментів і все, що з цим пов'язане. Налаштовуйте свої радіоприймачі на Чернігівську хвилю Українського радіо у діапазоні на позначці 98,2 FM, це якщо ви знаходитесь у Чернігові. Якщо у Ніжині 92,2, у Прилуках 105,7, Бахмачі 91,5, Новгороді Сіверському 101, Холмах 106,1 і у Сосниці на хвилі 103. Також нас можна слухати у Коропі, це 101,6 FM, та у Вармі, у Варві, 104,4 FM. Зауважу, що також відеоверсію спілкування у студії можна переглянути на сторінці Українське радіо Чернігівська хвиля на каналі YouTube. А ми продовжимо нашу розмову за декілька секунд. Прайм вечір. Акценти. Ведуча Катерина Приступа. Наш вечірній ефір триває, і на Українському радіо Чернігівська хвиля ми продовжимо говорити про боржників, які не сплачують аліменти. Нагадаю, у нас у студії Алла Єдомаха, заступниця начальника управління забезпечення примусового виконання рішень в області, та Олександр Жилін, адвокат. От і ми. Ой, вибачте, Олександр Жилінський, перепрошую, Олександр Жилінський, адвокат. Отож, ми зупинилися на тому, як аргументують свої дії самі неплатники аліментів, коли от їх прізвище опиняється у реєстрі боржників. Тут, і тут слід сказати, що є у нас такий реєстр боржників. Що це за реєстр, пані Алло?
Єдиний реєстр боржників – це інформаційна база, в яку попадають відомості відносно всіх осіб, які є боржниками за виконавчими документами з моменту відкриття виконавчого провадження, крім аліментів. Аліменти, неплатники аліментів попадають до цієї бази тільки тоді, коли сума заборгованості перевищує суму платежів за 3 місяці. Тоді виконавець формує повідомлення і відповідні дані вносяться до цього реєстру. Значить, які наслідки негативні, коли людина потрапляє до цього реєстру? Не може провести будь-які реєстраційні дії з своїм майном, рухомим чи то нерухомим. Неможливо відкрити рахунок в банківській установі, оскільки банківська установа відразу повідомляє державного виконавця про те, що особа, яка є в реєстрі боржників, звернулася за відкриттям рахунку. І ці обмеження вони діють до того моменту, поки особа буде знаходитися в реєстрі боржників. Для неплатників аліментів підставою для виключення з реєстру боржників є повне погашення заборгованості. Для всіх решта це повне фактичне виконання рішення, сплата повної заборгованості і закінчення виконавчого провадження. Пане Олександре, от ви спілкуєтесь безпосередньо з тими, хто сплачує аліменти, хто є боржниками. Як вони взагалі реагують на те, що вони стали боржниками? Можливо, у них є якесь виправдання тому? Можливо, вони рахують, що неправомірні дії, оці санкції, які застосовуються до них, чи вони хочуть виправитися? Можете це якось прокоментувати? Ну, скажімо так, взагалі рідко, щоб ми це якось обговорювали про те, що такі санкції накладено, що особа попала до реєстру боржників. Скажімо так, напряму не скаржиться, не подаємо ми позовів про виключення з реєстру боржників. Більш вирішується питання, тобто я більш пропоную вирішити питання щодо сплати заборгованості. Оскільки, як правило, звісно, якщо вже особа потрапила до цього реєстру, то все одно прийдеться сплатити. Так, да, поки вона не сплатить, вона з нього, так мовити, не випустить. Її не виключать, так. Тому, в принципі, як такове обговорення у нас не відбувається. Щодо самого реєстру, ну, люди мало скаржаться на те, що там взагалі в реєстрі, я не знаю, може більше звертаються до представників виконавчої служби. Так, звертаються до нас. В моєму випадку це взагалі такого не трапляється. А от що стосовно ваших випадків, от взагалі розкажіть, які ситуації можуть виникнути, якщо, наприклад, от людину обмежать у праві виїзду за кордон чи у праві користування транспортними засобами? Взагалі, на чому це може позначитися? От можете якісь конкретні приклади навести? Із конкретних прикладів я можу сказати, що був такий випадок, коли взагалі багато людей, власників, продають свої транспортні засоби за довіреністю. Тобто, фактично, зрозуміло, отримує гроші, а надає довіреність іншій особі, тобто фактичному покупцю, з правом розпоряджатися там на відповідний та на певний період. Ця особа використовує даний транспортний засіб вже як свій, хоча юридично цей автомобіль рахується на особі, і яка от по такій випадковості стає боржником. Відповідно, органи виконавчої служби накладають арешт і на транспортний засіб в тому числі. І ось був випадок, коли мені телефонував колишній мій клієнт, і він таку розповідає ситуацію, що вибрався я з сім'єю на відпочинок і зупиняє їх працівники ГАІ.
і каже, що даний автомобіль знаходиться під арештом. Тобто керувати ви не можете, і вибачте. І він каже, вибачте, у мене забирають автомобіль на штрафплощадку. Що мені робити? Я говорю, ну що, шукайте тепер ту особу, яка вам продала цей автомобіль, і вирішуйте з ним. Взагалі-то я вважаю, що це, ну так би мовити, якщо скромно, то це нечесність з боку тієї особи, яка не повідомила про те, що вона є боржником і можуть бути застосовані з цього приводу до іншої особи санкції фактично за неї. Тому що, ну що, на боржника наклали санкцію, да, він вважає, що він автомобілем не керує, та і взагалі його не цікавить, що буде з іншими особами. Ну, ось і така ситуація така трапляється, ситуація. Да, і фактично та особа становиться заложником. Заручником ситуації. Так, так. От, а щодо обмеження у праві виїзду за кордон? А щодо виїзду за кордон, ну, це може дещо менше, хоча взагалі також дієвий засіб. Тим більше, що дуже багато випадків трапляється, коли особа, так би мовити, не може виїхати за кордон, оскільки вона є боржником, от в даному випадку, зі сплати аліментів. І він звертається до своєї ж колишньої дружини, яка фактично є ініціатором стягнення цих аліментів, і каже, ну, вибач, я ж хочу поїхати не на відпочинок, а поїхати на заробітки, заробити кошти, щоб потім сплатити, а в мене немає можливості. І чи вдається якось вирішити це питання? Я думаю, що в даному випадку навіть виконавча служба не має такої можливості, оскільки їм по закону повинна бути сплата повна. Угу. Тобто є санкція, тобто є підстава, і ця підстава повинна ісчезнути. Тобто навіть домовитися з колишньою дружиною? Ні, можна домовитись. Наперед... Можна, є випадки, коли домовляються, ну, вже яким чином вони домовляються, виконавець не присутній, при цьому, коли стягувач приходить і пише розписку про те, що немає претензій, заборгованість погашена в повному обсязі, і в цьому випадку у державного виконавця є підстави для того, щоб скасувати ці обмеження. І у нас були неодноразові випадки, коли при застосуванні до боржника обмеження в праві виїзду за кордон, дійсно людина не могла перетнути цей кордон. З'ясовували їм, прикордонна служба повідомляла, у зв'язку з чим це обмеження застосовано, приїжджали, сплачували заборгованість без будь-яких домовленостей із стягувачками, відразу за один день була сплачена заборгованість, і далі їхали чи відпочивати, чи на заробітки, чи просто в гості до когось от, там, в Білорусію, да, такі найближчі країни. І це питання закривалось. А щодо того, от ви задавали питання, чи як реагують боржники, коли вони потрапляють до реєстру боржників, коли взнають про те, що в них обмеження. Є багато випадків, коли виконавець, як то кажуть, стукає в усі двері, застосовує всі заходи, визначені законодавством, але боржника ну, не можна знайти, він не з'являється, на примусові приводи поліція його також не може привести в примусовому порядку. Але трапляються певні життєві ситуації, да, коли є необхідність, знову ж таки, чи виїхати, чи щось зробити, і приходять до нас і обурюються в тому плані, що, вибачте, я аліменти сплачую. Як сплачую? Сплачую напряму мамі дитини. Тобто кошти, да? Віддаю. Віддаю кошти, ми говоримо. Але ж до нас стягувач не пише ніяких повідомлень, що вона отримала аліменти. Починають тоді приносити квитанції, якщо є такі квитанції. Починаємо робити перерахунок заборгованості для того, щоб з'ясувати дійсно, чи сплачені, чи не сплачені аліменти, чи є підстави для скасування обмежень. І тому, користуючись нагодою, я хочу звернути до всіх осіб, які за рішенням суду зобов'язані сплачувати аліменти незалежно від того, чи чоловіки, чи жінки. Якщо ви сплачуєте аліменти за домовленістю між собою, там безпосередньо передаєте якісь кошти, чи сплачуєте безпосередньо на рахунок стягувача, не забувайте систематично приходити до державних виконавців і надавати відповідні документи, які підтверджують сплату аліментів, для того, щоб уникнути всіх цих негараздів, негативних наслідків, пов'язаних із
несплатою аліментів, оскільки це розцінюється як ухилення від аліментів. І от хотілося б ще трошки більш детально обговорити притягнення до адміністративної відповідальності у вигляді суспільно-корисних робіт. Ви згадували вже про це, що це означає, як на практиці проводяться ці роботи, чи вдається притягнути неплатника аліментів до суспільно-корисних робіт? На практиці так. Це відбувається. Яким чином? Як я вже говорила, коли є заборгованість, що сумарно перевищує суму платежів за 6 місяців, то державний виконавець складає відносно боржника, неплатника аліментів, протокол про адміністративне правопорушення. Протокол разом з матеріалами направляється до суду за місцем знаходження органу державної виконавчої служби. І за результатом розгляду справи в суді, якщо суд дійсно встановить факт того, що боржник не сплачує аліменти, він ухиляється від сплати аліментів, то боржнику присуджуються суспільно-корисні роботи тривалістю від 120 до 240 годин. Давайте роз'яснимо. 120 годин – це все ж таки… Це, якщо 8-годинний робочий день, це розбивається, 15 діб. Да, це розбивається на певний період, і в залежності від того, де буде працювати неплатник аліментів, буде встановлюватися йому там відповідний режим роботи. Види робіт визначаються органами місцевого самоврядування та перелік підприємств, на які можуть відпрацювати, але... Ну, це от найбільше на практиці, що в нас було по районам Чернігівської області. Це в зимовий період розчищали сніг, в літній період косили траву в населених пунктах, прибирали кладовища, десь щось підфарбовують. Тобто це ті роботи, які не потребують якихось спеціальних знань та кваліфікації. Цим особам виплачується заробітна плата на рівні мінімальної заробітної плати. І всі ці кошти і перераховуються не боржнику, а до органу державної виконавчої служби і в подальшому зараховуються стягувачем для того, щоб утримувати дітей. Пане Олександре, щось з цього приводу можете прокоментувати стосовно суспільно-корисних робіт? До вас звертаються люди з такими питаннями? Чи це не звертається? Доходить? Я так розумію, що це ті люди, які не мають чим сплачувати аліменти, тобто у них немає роботи, так? І тоді... Вони не працюють, вони не мають майна, за рахунок якого можна погасити заборгованість. Тобто, якщо у боржника є майно, то звичайно, що виконавець вже буде вживати заходів щодо опису цього майна і передачі на реалізацію. Якщо майна немає, не працює людина, всі обмеження, які визначені законодавством, про які ми сьогодні говорили, вони є недієвими, тому що людина не покидає, скажімо так, свій населений пункт, ніколи не мав транспортного засобу, ні рушниці, нічого, то звичайно, вони будуть для нього недієвими. А от суспільно-корисні роботи в такому випадку застосовуються, вони є дієвими. У нас по області застосовано більше ніж 1500 суспільно-корисних робіт і майже 600 боржників вже відбули ці покарання у вигляді суспільно-корисних робіт і кошти були перераховані дітям. Скажімо так, якщо боржник просто ухиляється від виконання рішення суду, тобто приховує свої доходи, працює неофіційно, да, там переоформив все своє майно на якихось інших там членів сім'ї, і застосування до нього суспільно-корисних робіт, воно має більш такий моральний тиск. Тому що людина, яка веде нормальний спосіб життя, вона не захоче підмітати вулиці просто. Тоді йдуть просто люди, беруть гроші, достають, да, чи в когось беруть ці гроші, да, і сплачують всю заборгованість для того, щоб не відбувати ці суспільно-корисні роботи. Або влаштовуються на роботу, і вже проводиться відрахування. І якось вирішується. І вирішує це питання. Якщо ж людина, а такі у нас також є боржники, веде асоціальний спосіб життя, є і такі, яким не цікаво, що в них є діти, на превеликий жаль, давно вони забули про свій обов'язок, то для них суспільно-корисні роботи, це не проблема, вони йдуть, відпрацьовують їх, і все, що заробили, все одно питання вирішується на користь. На користь діток, заборгованість трошечки зменшується.
Пане Олександре, от хочу запитати, на вашу думку, все ж таки, от для тих, хто саме ухиляється від сплати аліментів, які от найдієвіші санкції з тих, про які ми от сьогодні говорили? Ну, самі надієвіші – це дійсно щодо керування транспортним засобом і виїзд за кордон. Як ми говорили, ну, мисливців не так багато трапляється. А от чи можна оскаржити якісь із цих санкцій, з цих посилених заходів, от, і чи реально це зробити, якщо все ж таки от, неплатник аліментів скаже, та не хочу я платити, не буду, от. Можна. Знайдіть мені, будь ласка, якусь лазейку, щоб можна було з це зробити. Ну, дивіться, я скажу, що постанови про застосування тимчасових обмежень, вони можуть бути оскаржені. Є 10-денний термін з дня її винесення, коли боржник може її оскаржити. Ну, далі Олександр розкаже, чи звертаються до нього з тим, щоб оскаржити. Ну, в моїй практиці дуже рідко таке трапляється, щоб оскаржувати більше. Ну, я знову ж таки повторюся, що я вважаю так, що якщо ти вже потрапив до реєстру, став боржником, накладено певні санкції, то підставою для їх зняття є що у нас? Погашення. Погашення заборгованості. І вони знають, всі боржники, 90% боржників, вони знають, за що до них застосовані ці заходи. Самі вони такі. Вже питають, скільки треба. Якщо у них є гроші, то вони питають, скільки сплатити. Вже не і як, куди. Скільки. Да, скільки і якомога швидше можна зняти ці обмеження. Тобто не ставиться під... Вони ж знають, чи вони платять гроші, чи не платять гроші, розумієте? Чи забули вони про свою дитину, чи не забули? Пане Олександре, да. Щось хочете більш розповсюдженими випадками, коли оскаржують такі дії, це якщо, наприклад, державний виконавець не врахував якісь оплати, от як правильно казала колега про те, що не надають виконавцю, у нього немає даних про сплату. А боржнику достеменно відомо, що він сплатив за цей період. Оце і є підставою для скарження. Або щось невірно нараховано, якась сума не врахована, неправильна, не за той місяць. Ну, тобто, отакі більш випадки. Не те, що сам факт, що воно є, а те, що дещо там невірно чи не враховано. І я хотів би ще доповнити стосовно, як от моя колега казала, про сплату боржником фактично особисто стягувачу. Я би, як в принципі, і так завжди попереджаю своїх клієнтів, і в даному випадку хотів би сказати, що я би не радив платити, так би мовити, живими грошима, надаючи, так би мовити, під чесне слово. Я завжди раджу перераховувати. Якщо самостійно боржник перераховує аліменти, то обов'язково в квитанції зазначати аліменти на дитину. Оскільки... Тобто, якщо перекидає, наприклад, на картку, да, то там зазначати назначення платежу. Да, призначення платежу, да, обов'язково. Да, да. От іменно призначення платежу, що повинно бути сплата аліментів на дитину. Оскільки часто буває, що до мене приходять клієнти, а я їй на картку кидав. Просто на картку перекидав, от банкомат пополняють гроші і попадає їй. А потім, вибачте, вона звертається до суду і каже, що він мені не платив. Це були борги, які він заборгував мені, там, наприклад, за спільне майно. Або просто це кошти для дитини чи для неї. Тобто ж, навіть після наявності рішення суду про стягнення аліментів, батько не позбавлений обов'язку щодо інших видатків на утримання дитини. Тобто аліменти – це те обов'язкове мінімальне, що він повинен сплатити, чи батько, чи матір, боржник. Да? Але ще є інші видатки. Можливо, це просто подарунок. І стягувачі в цьому випадку в суді намагаються довести, що це ми розцінювали це як подарунок на день народження, або до початку навчального року, це як додаткові витрати, або на відпочинок, або на лікування, але це не аліменти. І тоді вже дійсно є дуже важливим, те, що, про що говорив пан Олександр, що повинно бути призначення платежу. Якщо це подарунок, значить це подарунок. Якщо це аліменти, значить це аліменти. Бо коли вже виконавчий документ потрапляє до органу
державної виконавчої служби для примусового виконання, то тут уже не йде мова про домовленості, тут уже йде чітке дотримання букви закону і застосування заходів примусового виконання. Оскільки, вибачте, я ще доповню, оскільки в суді це неможливо довести про те, що дійсно це було сплатою аліментів. Лише в одному випадку, якщо в даному випадку стягувач визнає про те, що дійсно боржник сплатив за рахунок аліментів. Якщо вона цього не визнає, чи взагалі може не з'явитися до суду, то суд не прийме це як доказ сплати аліментів. Зрозуміло. І от ми маємо вже завершувати нашу передачу. Давайте підсумуємо. От за цей час, от ви сказали, з 2018 року з'явилися ці новели в законодавстві. Щось змінилося от у нас в області? Чи зменшилось неплатників аліментів? Зменшилось. Ці заходи є дійсно дієвими. Для виконавців це дійсно є великий плюс в роботі і в можливості впливати на боржника. І з моменту запровадження перших змін в законодавстві, це лютий 2018 року, і на сьогоднішній день у нас зменшилось на 1400 виконавчих документів, де є заборгованість, яка сумарно перевищує суму платежів за 3 місяці. І постійно йде динаміка щодо зменшення документів, по яким є заборгованість. Все одно всі ці заходи примусового характеру, вони стимулюють боржників для того, щоб сплачувати аліменти. А от які саме важіль впливу буде найбільш дієвим для конкретної особи, ми цього сказати не можемо. Виконавці просто повинні робити свою роботу. І, пане Олександре, дуже коротко, що таке от найважливіше повинні пам'ятати платники аліментів, неплатники аліментів, щоб не опинитися в халепі? Ви вже сказали, що не сплачувати кошти у конверті, щоб були якісь докази, що ви це робили. Так, в будь-якому випадку, навіть при домовлянні боржника і стягувача, ось також такий випадок колега розповіла, що достатньо принести стягувачам, подати розписку про те, що що борг фактично сплачений, я би все ж таки радив в цьому випадку з боку боржника надавати підтвердження, на підтвердження квитанції щодо сплати. Оскільки був у мене такий випадок в практиці про те, що навіть з цією розпискою суд стягнув суму аліментів за цей період, оскільки боржник не зміг надати підтвердження, а сама розписка нічого не значить. Зрозуміло. Дякую нашим гостям за сьогоднішній ефір. Нагадаю, що у студії Українського радіо «Чернігівська хвиля» сьогодні були Алла Єдомаха, заступниця начальника управління забезпечення примусового виконання рішень у Чернігівській області, та Олександр Жилінський, адвокат. Спілкувалася у студії Катерина Приступа і говорили ми про неплатників аліментів. Дякую всім за увагу. Прайм-вечір. Акценти.